цього разу ми продовжуємо знайомство з істотами, які найближчі до людей з еволюційною теорією Чарльза Дарвіна. У Миколаївському зоопарку чимала колекція приматів. Ігрунки – найменші у ній. Ігрунок вообще существует, конечно, несколько видов. Ну вот это обыкновенная ігрунка, или как еще иначе называют, белоухая ігрунка. В общем-то, самые распространенные. У нас уже содержатся очень давно в зоопарке. Здесь представлена, в общем-то, одна семья, и вот это все их дети разного поколения. У цьому вольєрі зараз утримується семеро тварин. З місяць тому у однієї пари з'явилося малятко. Бували випадки народження двійні. Кожній мавпочці присвоєно відповідний номер. Очень уж их много, и в данном случае имена, ну, в общем-то, не играют особой роли, потому что для идентификации все равно их отличать очень сложно. Если перепутать, очень легко. Поэтому имена здесь будут, они не совсем нужны. Мы проводим чипирование животных и для идентификации вот, используем эти чипы. Довжина тіла у звичайної ігрунки 18-25 см, а от хвіст майже удвічі довший – 30-35 см. У цієї мавпочки довга і ніжна шерсть. У зрілих особин вушка прикрашені виразними пензликами. Дерючись вгору по деревах, ігрунки хапаються за гілки довгастими кігтями на великих пальцях ніг. А загострені тонкі різці допомагають без проблем прокушувати стовбури дерев. Ігрунка звичайна – мешканець Бразилії. Як виняток зустрічається в Еквадорі, Перу і Колумбії. Часто родини ігрунок селяться на узлістях, по берегах річок, у джунглях. Більшу частину життя проводять на деревах, але іноді спускаються на землю. Тож для їх правильного утримання необхідний просторий і світлий тераріум, в якому повинно бути багато гілочок, корчів та драбинок. Середня оптимальна температура комфортна для цих тваринок – 19-25 градусів Цельсія. Вони дуже теплолюбиві, і температура не повинна опускатися, в общем-то, навіть ніже 21-22 градусів. Тобто, якщо ніже, то вже включається якийсь дополнительний обогрів. Вот. Естественно, не должно быть никаких сквозняков. Повышенная влажность, опять же, ну, не ниже 70%. Это тоже очень сложно, в общем-то, нам соблюдать. Вот, ну, стараемся. Взагалі, ігрунки – комахоїдні тварини. Крім цього, в природі вони нерідко живляться яйцями птахів, медом, дрібними ящерками, рослинними продуктами. Мы в зоопарке стараемся тоже, конечно, придерживаться таких норм. Хоть это не совсем просто. Ну, у нас они, во-первых, у нас едят практически весь набор растительных кормов, которым мы располагаем. Ну, может быть, отдают чему-то больше предпочтения, чему-то меньше. Вот. И, конечно, стараемся обеспечить их живым кормом. Мучной червь, новорожденные мышата, может быть, какие-нибудь там тараканы. Вот так. Ну, кроме того, может задаваться сырое мясо мелко нарезанное, кусочки рыбы сырой, опять же, мелко измельченные. Ігрунка звичайна – активна і темпераментна мавпочка. Виражає свої емоції за допомогою гучних криків і різких рухів, а інформацію передає різними способами. А у ігрунок запах дуже сильний, своєобразний. Тому що вони метять секретом, метять все вокруг. І вот это запахове общення, это у них грає, в общем-то, одну із основних ролей. Всі сутички в родині, як правило, вирішуються гучними і злісними криками, але без бійок. Самці ігрунок – суворі пацифісти. Конфліктів їм вистачає і без цього з іншими мешканцями джунглів – зміями, совами та іншими ворогами. За приплодом доглядають голова родини та усі члени групи. В сім'ї взаємовідносини, в общем-то, самые обычные, то есть есть родительская пара, вот, их дети, конфликтов никаких не происходит. Ну, вот характерной особенностью именно вот ігрунковых является то, что в воспитании детенышей принимает участие, в общем-то, вся группа.
То есть, прежде всего, конечно, если это живет просто вот пара, и у них рождается детеныш, то детей носит в основном самец. Все время практически они проводят на самце, самка их берет только на кормление. Когда имеются старшие дети, они тоже принимают участие в воспитании, тоже носят детенышей, тем самым облегчая и облегчая труд родителей и разнообразя жизнь детеныша, в общем-то, и родителей тоже. Отже, полюбуйтеся на ігрунок найменших мавпочок у колекції приматів Миколаївського зоопарку. А про інших її представників дізнавайтеся у наступних випусках.